4 червня. Найбільша донька. Давид вдало прийшов у гості до свого друга Артура. Артур разом із батьками та сестрою збиралися їсти кавун. Вони розрізали його навпіл і посміхнулися. Кавун був яскраво-червоний та соковитий. Хлопчики взяли найбільшу дольку. Як смачно!» – сказав Давид і заплющив очі від задоволення. «Бог створив так багато фруктів та ягід, щоб ми могли насолоджуватися ними. Давай пригадаємо деякі з них – диня, персик, виноград, полуниця. А що подобається тобі? Подякуй Богу за його чудові дари!» «Мій біблійний вірш. Які то численні діла твої, Господи, ти мудро вчинив їх усіх. Твого творива повна земля. Псалом 103, 24. Моя молитва. Бог так чудово все створив, нас фруктами та ягодами націлив –